Вчора відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Тернопільській міській раді. При виконавчому комітеті було визначено, що користувачем угідь є об'єднання міських парків. Так? Їхніми спеціалістами було виділений автотранспорт тракторний і люди для проведення прибирання. На сьогоднішній день трупи є прибрані і проводиться їх знищення на виділеному місці. А на якому то виділеному місці? Це спеціальне місце, де колись фіксувалося захоронення тварин, воно є одне в місті Тернополі, це в мікрорайоні Кутківці біля кар'єру.